Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олександр Янковський, Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Кримське питання на Генасамблеї ООН. Хто наступний приєднається до Кримської платформи? Засудивши окупацію і показавши, що ви проти силової зміни кордонів у світі. І хто, крім російських чиновників, вірить їхнім розповідям про російські успіхи на кримському напрямку? Ну, це саме внушення, це, в общем, маргінальне признання, по суті, відсутнє признання. Туреччина не визнає анексію Криму і підтримує територіальну цілісність України. Про це 21 вересня заявив президент Реджеп Таїп Ердоган під час виступу на 76-й сесії Генеральної асамблеї ООН. У Кремлі у відповідь сказали, що шкодують у зв'язку з заявою президента Туреччини по Криму. Керівник Центру близькосхідних досліджень Ігор Семевло зазначає, що публічні суперечки Росії та Туреччини щодо приналежності Криму – лише один з аспектів складних відносин між цими країнами. Це вже не перший такий обмін. І більше того, якщо подивитися на реакцію російських ЗМІ, звучить так, що от Ердоган вновь відказав Росії в праві на Крим. Тобто, іншими словами, вже відмовляв і буде відмовляти і далі. Тобто, тут про партнерство не йдеться, і, очевидно, в рамках оцієї стратегічної взаємодії, але от конкурентної, я думаю, Ердоган якраз демонструє свої червоні лінії і свою позицію. Росія не може нарахуватися з позицією Туреччини, нагадує керівник Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. Туреччина, без сумніву, є одним із ключових країн регіону, і за останні 15-20 років вона дуже серйозно збільшила свій вплив. І не враховувати інтереси Туреччини просто неможливо. І Росія це чудово розуміє. Росія взагалі в контексті стратегічного суперництва з Туреччиною, вона, ясна річ, хотіла б отримати Туреччину в вигляді союзника, але розуміючи, що це практично неможливо і є певні історичні причини, чому це неможливо, вона намагається мінімізувати негативний, можливий негативний вплив Туреччини на процеси, яких задіяла власна сама Росія. Я маю на увазі, в першу чергу, це Центральна Азія, Кавказ і Близький Схід. І вже 22 вересня з Реджепом Ердоганом зустрівся президент України Володимир Зеленський, де лідери обговорили, зокрема, питання політв'язнів з Криму, що утримуються у російських в'язницях. Раніше на зустрічі з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерешем Володимир Зеленський передав список зі 450 українців, що перебувають в ув'язненні в Криму, окупованих районах Донбасу і на території сусідньої Росії, з проханням сприяти їхньому звільненню. Поміж в'язнів, яких захопила і утримує Росія, понад сотня кримчан. Говорить заступниця постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташова. Кримчан, действительно, там более 100 человек, включая, конечно же, последних задержанных, братьев Ахтемовых и Нариман Жилял, и, собственно, по поводу и Наримана, и последних задержанных, и кримчан, в частности, был отдельный разговор не только с господином Гутиерешем, но и в том числе с президентом Турецкой Республики Реджепом Таипом Эрдоганом, да, когда данный вопрос, что преследование началось крымских татар, крымчан после участия в Крымской платформе, этому, конечно же, посвящались отдельные переговоры в рамках Организации Объединенных Наций. Експерт з міжнародного права, колишній представник президента України в Автономній Республіці Крим Борис Бабін прогнозує, що ООН буде поступово тиснути на Росію у кримському питанні і надалі. Зараз очікується ухвалення двох резолюцій – щодо прав людини в Криму, а також щодо мілітаризації Криму і поведінки Росії у морському просторі. І тут важливо, скільки країн підтримують ці документи. Конечно же, Российская Федерация и ее друзья могут очень долго рассказывать, что резолюции Генеральной Ассамблеи якобы не обязательны, но если это можно обсуждать касательно государств-участниц, то для самой-то ООН, как организации, это есть обязывающие документы. И раз уж эти резолюции приняты, то ООН как раз их исполняет и ими руководствуется. Не только в рамках своей риторики или языка документов ООН, а именно вот в контексте создания специального бюрократического механизма по мониторингу прав человека в Крыму. Этот механизм работает уже третий год. И вот здесь основной вопрос, который действительно возникает, как так произошло,
что, как заявляет министр иностранных дел Украины, ООН не взяла участие в Крымской платформе, не было там якобы представителей этой организации. Действительно возникает странная ситуация, когда, с одной стороны, ООН официально признает крымскую проблему, официально создало само инициативно собственные механизмы, и вот теперь эти механизмы необходимо как-то все же скооперировать с Крымской платформой. Это, в первую очередь, конечно, задача украинских дипломатов. 22 вересня президент України Володимир Зеленський у своєму виступі на сесії Генеральної асамблеї ООН закликав усі країни-учасниці Організації Об'єднаних Націй долучитися до декларації Кримської платформи. Таким чином, цитую, засудивши окупацію і показав, що ви проти силової зміни кордонів у світі. Участь 46 держав та міжнародних організацій у першому саміті Кримської платформи про деокупацію Криму. Ось це відданість основним принципам ООН. Я дуже вдячний кожній з цих країн. А те, що ООН проігнорувала майданчик для вирішення проблем міжнародного права та окупації, це якісь нові, мені здається, ніким не схвалені принципи. Якщо ми хочемо оживити ООН, давайте згадаємо, що тут немає обраних, яких не можна ображати. ООН – це всі ми, це 193 країни. І я запрошую приєднатись всі ці країни до спільної декларації учасниць Кримської платформи, засудивши окупацію і показавши, що ви проти силової зміни кордонів у світі. Виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко звертає увагу, що попри колосальний тиск Росії, Україна стала активним суб'єктом міжнародної політики і має можливості дипломатичним шляхом впливати на вирішення ситуації з Кримом і окремими районами Донецької і Луганської областей. Украина выигрывает за счет того, что она стала субъектом и за счет своей субъектности, а не за счет того, что она есть объектом ситуации. Она имеет возможность и влиять на ситуацию, и решать ситуацию, и в частности, используя международные дипломатические каналы, судебные институты международные, такие как Европейский суд по правам человека, структуры ООН, тот же Международный уголовный суд, и используя различные коалиции. И, скажем, в этом году большим таким прорывом и значительным результатом было заявленное и, скажем, реализованное на сегодняшнем уровне уже Крымская платформа, которая, собственно, является той площадкой, которая должна расширяться и служить постоянным таким местом и образованием, которое должно реагировать на ситуацию в Крыму. Також президент України Володимир Зеленський у Нью-Йорку зустрівся з прем'єр-міністром Великобританії Борисом Джонсоном. Під час зустрічі український президент подякував за підтримку британській стороні у створенні Кримської платформи, а також незмінній увазі до ситуації з правами людини в тимчасово окупованому Криму. Володимир Зеленський передав прем'єр-міністру Великої Британії список з майже 450 українців, яких незаконно утримують на тимчасово непідконтрольних територіях України і у сусідній Росії. Ви слухаєте Крим Реалії. Ну а тим часом Росія продовжує намагатися отримати міжнародне визнання спробі анексії Криму. 20 вересня прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін схвалив угоду про торгово-економічне співробітництво між підконтрольним Росії урядом Криму і Міністерством закордонних справ Нікарагуа. Угода була підписана ще у липні 2021 року. За повідомленнями російських чиновників, до Центральної Америки з півострова планують експортувати пшеницю, а імпортувати каву і фрукти. Утім, експерт з питань політики країн Латинської Америки і Карибського басейну Центра глобалістики «Стратегія-21» Олександра Ковальова у коментарі «Крим Реалії» висловила думку, що насправді у Росії через несприйняття міжнародним співтовариством анексії Криму небагатий вибір, з ким можна будувати союзи. І тому у стосунках з Нікарагуа головне не економіка, а політика. Надо понимать, что торговля с Никарагуа, объем торговли в общей международной внешней торговле России – это 0,01%. Для России это, конечно, это в первую очередь геополитическое положение Никарагуа в так называемом подбрюшье Соединенных Штатов. В свое время там была создана российская база ГЛОНАСС, которая типа для спутниковой связи, хотя, в общем-то, есть сведения о том, что они действительно ведут там шпионскую деятельность. Плюс находится военный контингент российский постоянно, то есть как бы для них это важно для чисто демонстрации Соединенным Штатам, что вот как бы вот мы у вас тут рядом находимся, и типа если что, то вот если вы нам там будете мешать в наших интересах в Украине, то мы как бы вот тоже какие-то свои действия в Латинской Америке или у вас рядом с вами тут устроим.
Член Ради з прав людини при президенті Росії Ніколай Сванідзе упевнений, що Росія за 7 років на жоден крок не просунулась на шляху міжнародного визнання зміни статусу півострова. Круг стран, которые одобряют Россию в Крымском вопросе, не расширяется никак. Он как был нулевым практически, так и остался. Другой вопрос, что имеет место такое согласие по факту, но де юре никто с этим не согласен. Абсолютно. Никто, я думаю, не согласится. С Россией имеют дело. С Россией разговаривают, потому что как можно не разговаривать со страной с колоссальным ядерным потенциалом? С ней надо разговаривать. Обязательно. Должен быть диалог. Поэтому я в любом случае с ней разговаривать и буду разговаривать. Но с ней разговаривают всегда, имея в виду, что она захватила Крым. Это так. Этого никто не забыл, этого никто не простит. У жовтні 2020 року поспред анексованого Криму при президенті Росії Георгій Мурадов заявив, що Росія упевнено просувається на шляху поступового визнання Криму її територією. На підтвердження своїх слів він згадав про 800 груп різних іноземців, які з 2014 року відвідали анексований півострів. А от член Ради з прав людини при президенті Росії Ніколай Сванідзе звертає увагу, що називати візити деяких депутатів з європейських країн до анексованого Криму визнанням російської приналежності півострова є самообманом. Да нет, это самовнушение. Может быть, для кого-то это и значимо, может быть, приятно доложить Путину, скажем, что Владимир Владимирович, вот такая делегация прибыла, то есть иностранцы нас признают. Но это самовнушение, это, в общем, в конечном счете, это самообман. Потому что это маргинальное признание, по сути, отсутствие признания. И мы знаем, что это за депутаты. Український дипломат і політолог-міжнародник Вадим Трюхан зазначає, що хоча Росія вдається до крайніх заходів, аби просунутися на шляху кримського питання, усі ці спроби залишаються невдалими. Дипломатія Російської Федерації докладає надзусиль для того, щоб добитися бодай якоюсь маломальськи значимою країною визнання Криму як російським суб'єктом. Да? І, знаєте, зняття з порядку денного будь-яких міжнародних переговорів, консультацій там і таке інше, питання агресії Росії проти України. Ну, от останній приклад. Протягом 2 тижнів перед початком 76-ї сесії Генеральної асамблеї ООН росіяни намагалися уникнути включення до порядку денного пленарного засідання 76-ї сесії питання стану справ на окупованих Росією територіях в Криму і на Донбасі. Да, вони навіть пішли на безпрецедентний тиск на Організацію Об'єднаних Націй і добилися 3 голосувань по одному і тому самому питанню. І що? Лише 10 країн їх підтримали, то країни, які є або ізгоями, або абсолютно які перебувають на задвірках міжнародної політики. Також фахівець нагадує, що навіть самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, попри зближення з Росією і міжнародні санкції, не наважується ставати на бік Москви у кримському питанні. Далі у програмі російські силовики продовжують тиск на кримсько-татарських активістів. Это была акция устрашения, чтобы люди не собирались ни у здания ФСБ, ни у каких-то других зданий, где творится беспредел по отношению к крымским татарам. И как будівництво мосту через Керченську протоку вплинуло на рівень води у кримських водосховищах? Относится вообще к недрам Крыма как захватчик, который вот сегодня пришел, а завтра его уже не будет. У Сімферополі 20 вересня після 15-добового арешту на свободу вийшли кримчани Ельдар Одаманов і Арсен Ахтимов. Російські силовики затримали їх 4 вересня і звинуватили у непокорі співробітникам поліції. Ельдара Одаманова, а також іншого активіста Шевкета Усеїнова, затримали одночасно з Наріманом Джелялом та братами Ахтемовими, яких згодом звинуватили у нібито проведенні диверсії на газопроводі у Перевальному. Оскільки родичі і друзі затриманих понад добу нічого не знали про їхнє місце знаходження, багато хто з них разом з активістами і адвокатами прийшли до будівлі ФСБ у Сімферополі, щоб з'ясувати долю зниклих. Шукав свого брата тоді і Арсен Ахтемов. Але російські силовики того дня почали затримувати і тих, хто прийшов до будівлі ФСБ, звинувативши згодом декого з них у порушенні режиму підвищеної готовності у зв'язку з пандемією коронавірусу. Серед цих затриманих опинився активіст, голова ЦВК Курултаю кримсько-татарського народу Заїр Смедля. Суд призначив йому максимальне покарання – 30 тисяч рублів штрафу. Заїр Смедля упевнений, що переслідування кримських татар, нібито за порушення епідемічного режиму, насправді є політичним. Это была акция устрашения, чтобы люди не собирались ни у здания ФСБ, ни у каких-то других зданий, где творится беспредел по отношению к крымским татарам. По сути, вот те обвинения, которые были мне предъявлены, и тот штраф, ну, это все незаконные действия. Люди пришли, чтобы узнать судьбу. Вместо того, чтобы получить честный и достойный ответ, к этим людям стали подходить сотрудники полиции, угрожать, что мы вас там задержим, там еще что-то, что здесь не
нельзя собираться, вы какие-то там нарушаете режим чрезвычайной ситуации, хотя подавляющее большинство находившихся там людей были в масках, соблюдали и дистанцию, но тем не менее там прилепили к делу два каких-то свидетельских показания продавца магазина, который толком и видеть не мог. Кримська правозахисниця Лутфія Зудієва з посиланням на адвокатів Ельдара Одаманова і Шевкета Усейнова припускає, що їхнє адміністративне затримання було розігране як прикриття для дій співробітників ФСБ. После того, как они продержались около 2 суток в подвале, их выпустили на набережную в Симферополе. Прямо там же на набережной их остановил наряд полиции и составил на них протоколы за то, что они не подчиняются законным требованиям полиции. Якобы мужчины там сопротивлялись ногами и руками, и они вот составили на них эти протоколы. На наш взгляд и взгляд людей, которые сейчас защищают Эльдара Адамана, это было сделано умышленно для того, чтобы продолжать удерживать этих людей необходимое количество суток, чтобы, если они понадобятся следствию, их показания и вообще их, в принципе, могли использовать в работе над основным уголовным делом. Лутфія Зудієва зазначає, що кримські адвокати оскаржать дії співробітників ФСБ. Однак надії на те, що силовики будуть покарані за ймовірні маніпуляції і порушення, практично немає. У той же час адвокат Микола Полозов розповів нові подробиці щодо утримання у слідчому ізоляторі Нарімана Джеляла, кримсько-татарського активіста і першого заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу. За словами адвоката, в СІЗО на затриманого чинять незаконний адміністративний тиск. Його поставили на облік як особу схильну до скоєння терористичних і екстремістських злочинів. І це, за даними Миколи Полозова, зобов'язує адміністрацію ізолятора здійснювати більш ретельний контроль за активістом. В данном случае Наримана промаркировали как вот лицо, склонное к совершению указанных преступлений, что, на мой взгляд, является грубейшим нарушением прав человека, поскольку в отношении Наримана нет ни одного приговора. Презумпция невиновности, она говорит о том, что он абсолютно невиновный человек. А вот администрация СИЗО уже заранее считает, что у него есть склонность к какому-то преступному поведению. Естественно, мы будем это обжаловать. На практике это означает усиление контроля. Например, не так давно было известно вот о России политзаключенный Алексей Навальный был поставлен на профучет как склонный к побегу, и к нему сотрудники приходили ночью каждый час и светили ему фонариком в лицо, осуществляя таким образом контроль. Вот что-то подобное они будут проводить и с Нариманом Джелялом. Раніше Наріман Джелял закликав не вірити в відео, нібито з його зізнаннями провини, якщо такі будуть опубліковані російською ФСБ. На думку Миколи Полозова, силовики можуть використовувати сучасні технології створення діпфейків, аби сфальсифікувати зізнання Джеляла. У ФСБ ці заяви не коментували. Нагадаємо, що російські силовики звинувачують в організації так званої диверсії на газопроводі у Перевальному, головне управління розвідки Міністерства оборони України. В українському відомстві ці звинувачення називають цілеспрямованою провокацією. Представники влади України пов'язують затримання і арешти кримсько-татарських активістів із проведенням саміту Кримської платформи, який відбувся 23 серпня. 22 вересня стало відомим, що затриманому і заарештованому в Криму кримсько-татарському активісту Наріману Джелялу посилили обвинувачення у так званій справі про диверсію на газопроводі у селі Перевальному. Тепер Джелялу загрожує від 12 до 20 років позбавлення волі, повідомив адвокат Микола Полозов. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті Крим Реалії. Після захоплення Криму Росією заповідники окупованого півострова перетворилися на ресурс для видобутку будівельних матеріалів, насамперед щебеня і піску, які видобувають, застосовуючи динаміт і екскаватори. І це призводить до незворотних змін природних ландшафтів. Такого висновку дійшли експерти Української природоохоронної групи. 2021 року спільно з правозахисниками з КримСОС екологи оприлюднили вже 2 доповіді про зміни у природному середовищі півострова. За даними знімків з космосу, через безконтрольний видобуток піску у прибережній зоні практично щезла Бакальська коса, що раніше мала природоохоронний статус. Те, що вона була знищена внаслідок господарської діяльності, визнають навіть підконтрольні Росії чиновники. 2015 року тодішній підконтрольний Росії міністр екології і природних ресурсів Криму Геннадій Нараєв обіцяв, що розробка кримських ресурсів не буде шкодити довкіллю. В развитии Крыма определено, что Крым должен быть самодостаточным регионом. И мы понимаем, что без развития минерально-сырьевой базы Крым не может стать самодостаточным регионом. Те месторождения, которые вы обозначили, да, действительно, там есть определенные проблемы. Но вот задача как раз нашего министерства действительно найти, наверное, ту золотую середину. А середину можно найти только руководствуясь строго законом.
Але насправді не так сталося, як гадалося. Одразу після початку будівництва мосту через Керченську протоку і траси Таврида, від мосту аж до Севастополя на півострові з'явилася сотня кар'єрів. Оскільки будівництво потребувало щебеню і піска, а завозити їх з сусідньої Росії виявилося нерентабельним. Далі розповідає кореспондент телепроекту «Крим Реалі» Ігор Токар. Когда начали масштабное строительство непосредственно Керченского моста и трассы Таврида, потому что стройматериал нужно было откуда-то брать и возить было довольно дорого. И поэтому начали остров рассматривать как сырьевой ресурс для строительства вот этих вот объектов. И по подсчетам украинской экологической организации UNCG, они насчитали около 260 карьеров. И такого количества в Крыму, например, никогда не было. И эти карьеры добывают в основном как раз щебень, не песок. Да, там еще есть известный случай, когда поблизи Керчи добывали токсический песок из химического отстойника. Голова правління і співзасновник української природоохоронної групи UNCG Олексій Василюк на підставі зібраної інформації робить невтішний висновок. Росія використовує кримські надра у нечуваних масштабах. Він нагадує, що парламент сусідньої Росії ухвалив спеціальний закон, який дозволив проєкту мосту через Керченську протоку не проходити екологічну експертизу. А загалом кримські чиновники, призначені Росією, поводяться на території Криму як загарбники. Относится вообще к недрам Крыма как захватчик, который вот сегодня пришел, а завтра его уже не будет. И настолько масштабные нарушения произошли именно потому, что это все решение одного дня. То есть если бы планировать использование Крыма уже России как курорта значимого, никто бы не устраивал карьеры как раз там, где есть целебные источники. Если бы было так, никто бы не устраивал карьеры на месте пейзажей важных, на месте исторических, археологических памятников. Это все почему-то делалось, и, скорее всего, только для того, чтобы как можно скорее и легче наполнить Крым военным контингентом, техникой военной, и просто использовать его как опорную точку в милитаристическом плане, а не совсем для населения, как это позиционируется. Якобы вот Крым мечтал всю жизнь иметь эту трассу, этот мост. Найголовніша проблема, на думку фахівця, полягає в тому, що дії Росії на території окупованого Криму вже призвели до незворотних змін ландшафту півострова. За словами Олексія Василюка, Крим вже ніколи не буде тим незайманим кутком, яким він був ще кілька років тому. Ну а кримський еколог Маргарита Литвиненко зазначає, що російські чиновники часто полюбляють звинувачувати в усіх проблемах Україну. Але насправді кримчани розуміють, що до 2014 року суспільство могло впливати на рішення чиновників і зупиняти роботу з нелегального видобутку щебеню і піску у кримських горах. Але зараз ситуація помінялася кардинально. Практически в 90% случаях общественность не слушает. Могут соблюсти формальные такие мероприятия, провести формальные условия законодательства, но общественность права голоса, особенно решающего, тут практически не имеет сейчас. Особенно если дело касается выгоды, если дело касается разработки, в данном случае карьера, выгоды, черпания полезных ресурсов, эксплуатации. Почему еще одна из причин, я разговаривала с предпринимателями, они говорят, а мы не знаем, что дальше будет. Украина ж не сдается, а мы не знаем, что дальше будет с нашей собственностью, с нашими возможностями, с нашими бизнес-интересами. Поэтому нужно здесь и сейчас быстренько взять, получить и желательно куда-нибудь в хорошую страну уехать. Як зазначають активісти і науковці, саме через значне збільшення видобутку щебеня на півострові після 2014 року в Криму сталися відчутні негативні зміни. Ірські річки масово пересихають і, як наслідок, міріють водосховища. І це все на сьогодні. З вами був Олександр Янковський і Крим Реалії. Зустрінемося наступного тижня. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові.